Поліцейськими проводяться перевірка щодо шахрайських дій по заволодінню значною сумою грошей однієї з банківських установ. Всі дії санкціоновані відповідними службами. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Це шахрайство у великих розмірах. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 12 років з конфіскацією майна. Задіяні у перевірці всі підрозділи Чернігівського відділу поліції, слідча-оперативна група, представники служби по боротьбі з економічною злочинністю.